Я, Андрій, взяв тебе, Уляну, як свою законну дружину і обіцяю тебе ніжно любити. Згідно з Божим законом, викладемо у Святому Письмі для християнських чоловіків. Доки ми обоє будемо жити на землі, з'єднані шлюбом, який заснував Бог. Я Уляна взяла тебе, Андрій, як свого законного чоловіка і обіцяю тебе ніжно любити і глибоко поважати. Згідно з Божим законом, викладеному у Святому Письмі для християнських дружин. Доки ми обоє будемо жити на землі, з'єднані шлюбом, який заснував.